Дев'яносто чотири. Девадесят чотири. Сполучники один. Спойки єдна. Зачекай, доки перестане йти дощ. Почкай аж перестане пршет. Зачекай, доки я буду готовий. Почкай аж буду готов. Зачекай, доки він повернеться. Počkej, až přijde zpátky. Já čekáju, doky moje vlasy vysuchne. Čekám, až mi uschnou vlasy. Já čekáju do konce filmu. Čekám, až ten film skončí. Já čekáju na zelené světlo. Čekám, až bude na semaforu zelená. Коли ти їдеш у відпустку? Kdy pojedeš на dovolenou? Ще перед літніми канікулами? Ще перед літніми праздниками? Так, ще до того, як почнуться літні канікули. Ано, ще не зачнуть літні праздніни. Полагоди дах, перш ніж зима почнеться. Оправ стреху, не зачне зима. Помий руки перш ніж ти сідатимеш за стіл. Умій сі руце нех сіднеш столу. Закрий вікно перш ніж підеш геть. Завжи окно неш пуйдеш Вен. Коли ти прийдеш додому? Гді прийдеш дому? Після заняття? Po так після заняття. Ано. Після аварії він не міг більше працювати. Потему став ураз у немог працювати. Після того як він втратив роботу. Він поїхав до Америки. прийшов о праці. odešel do Ameriky. Pysle toho, jak vin projíchal do Ameriky, vin stáv Bahátem. Poté, co odešel do Ameriky, zbohatnul.